Кажете, що наступного тижня буде закон про вибори. Сьогодні ви домовилися з усіма головами фракції. Ну, якщо вони не передумають, я знаю, що чиниться зараз великий тиск з боку президента, він особисто всіх обдзвонює, погрожують кримінальними справами. Ну, а хто погодився? Тимошенко погодилася? Так. За цей вибор? Значить, хто буде голосувати за новий закон про вибори? Давайте. За закон. Тому що у нас вже час. Це важливі речі. Час почекає. Час не терпить. Але час нікуди не дінеться. Гаємо час. Ляшко голосує, Тимошенко голосує, Народний фронт Яценюка голосує, Опоблок голосує, Самопоміч голосує, позафракційні, зокрема там УКРОП, інші партії представлені голосують. 260 голосів буде за новий закон про вибори. Наберемо без БПП. Це сьогодні така була тайна вечеря? Це не було тайної вечері. На відміну від Порошенка, я не займаюся інтригами і таємницями. Я про це публічно говорю в ефірі із парламентської трибуни, що ми провели консультації, і я зроблю все, щоб парламент наступного тижня, наголошую, останній липневий тиждень, коли всі на канікулах. Ніхто нікуди не поїде. Я зроблю все, щоб наступного тижня прийняли закон про імпічмент президента, новий виборчий закон, закон про тимчасові слідчі комісії. Я зроблю все, щоб не сплигнули, знайду з-під землі, дістану, приведу до залу, як це зробив учора, сам особисто закликав депутатів прийти до залу через оповіщувач. І ми вчора проголосували мій закон і нашої команди про криміналізацію за п'яних на дорогах. Сів паразит п'яний скотиняка за руль в тюрму на 10 років мінімум. Дякуємо Олегу Ляшку, а далі дивимося новини 112. Дякую вам, що запросили, і збережу свободу слова, щоб у вас не забрали ліцензію. Гаразд.